Олег Ляшко, Радикальна партія. Захист іноземних інвесторів – безумовно важливе питання. Але головне завдання української влади мало бути створення сприятливого інвест-клімату всередині країни і захист власних інвесторів. Коли бабусі, дідусі несуть свої заощадження до банків і отримують доходи, вони сплачують податки з отриманого доходу, з отриманих відсотків. Іноземних інвесторів пропонується звільнити. Я вважаю, що не зовсім справедливо, тому що виходить так, що власних не захищаємо, а захищаємо іноземних. Переді мною виступав президент, розказував, яке велике досягнення звалили 1300 пам'ятників Леніна. Безумовно, важливе досягнення. Але хотілося б від президента почути, скільки робочих місць створили для українців. І скільки людей отримали нові робочі місця і достойну зарплату для того, щоб жити в рідній країні. Хотілося б почути, скільки за кордон поїхало українців, шукаючи там роботу, замість того, щоб працювати тут, в рідній країні. От про що треба говорити. Дякую, колеги.